Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудоністкий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки, і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. Взагалі, сам процес розпису тканини тісно пов'язаний або близький до розпису писанки, традиційної української писанки. І саме на виставці присвячені роботи писанкам. Так вони і називаються. Це роботи Вікторії Дубовик і ще також кілька, і загалом виставка буде працювати до свят і ще після свят можна відвідати і насолодитися цими прекрасними роботами.